Сьогодні свій день народження святкує тележурналіст Марина Петрова. Наші найщиріші привітання із днем народження та самі найкращі побажання. Нехай у вас буде дуже багато доброго, веселого і щасливого в житті. Нехай ваша хата буде наповнена сміхом, приязню та добром. Нехай буде багато друзів у вашій оселі, поряд здорові і щасливі рідні і близькі, а в серці живе радість і натхнення. Мудрість і терпіння допомагають долати життєві перешкоди, а на шляху зустрічаються добросердечні та доброзичливі люди.